Я з Луганська. Київ. Тернопіль. Дубна. Миколаїв. Львів. Черкаси. I'm from Switzerland. Владивосток. Яна Тесла Кем. Яна Тесла Кем. Тесла Кем was great. Ми на Тесла Кем. Ми знаходимося на прекрасному, красивому лугу. Наверное, это мой самый большой пикник в моей жизни, который я организовала. Чесно, спочатку було страшно, тому що нам сказали, що тут ми поїдемо в поле, тут не буде ні електрики, нічого. Я не знав, як ми можемо прожити ці 3 дні. Але виявилося, що все просто. Ми на Тесла Кемпі прожили 3 дні, використовуючи лише відновлювані джерела енергії. Тесла Кемп – це просто унікальна подія, якій нема аналогів взагалі в Україні. Тут зібрались люди зовсім різні – дизайнери, електротехніки, програмісти, екологи. Я приїхала сюди на 1 годину, і за цей час моє життя повністю змінилося. Це була моя мрія протягом попереднього 1 місяця. Дітки дуже кмітливі, дуже винахідливі, їм сподобалось, і мені, в свою чергу, сподобалось працювати з ними. Этой конструкции я хотел продемонстрировать предпринимателям и руководителям, что то, что доступно самодельщику в тесноте его гаража, со скудным его бюджетом, тем более доступно любому украинскому предприятию. Завдяки відвідуванню Tesla Camp ми зможемо раціонально використовувати електроенергію. Tesla Camp – це дуже круто, природа, хороші люди, хороші емоції, гарна їжа, приготовлена в казані, велика для всіх. Все супер. Ми придумали ідею, як навчити людей економити електричество, воду і остальные бытовые ресурси. І робити це не просто як-то, а робити це інтересно. Організаторам хочу побажати, щоб вони були такі самі драйвові, такі самі енергійні, і щоб вони кожного року продовжували цей чудовий захід. Мені дуже сподобалось тут бути. Попри те, що була купа роботи, атмосфера дуже допомагала, бо вона заряджала всіх енергію. Energy Camp вдався. Люди знайшли нових колег, люди знайшли нових партнерів, люди знайшли девелоперів, програмістів, технологів, дизайнерів і видали на гора пару прикольних проєктів, отримали призи. Я безмежно вдячний всім тим партнерам, всім тим друзям, які допомагали створювати цю подію. Шалено вдячний за атмосферу, за натхнення аудиторії, шалено вдячний тим, хто творили, тим, хто пробували, хто шукали, шалено вдячний тим, хто підтримали. Це Tesla Camp.